Історія становлення української державності тісно пов'язана з історією української церкви. Наші священнослужителі робили все, щоб зберегти мову, традиції та культуру. Одним із найвидатніших імен у списку релігійних борців за Україну є, звісно, Андрей Шептицький. Постараюсь вам сьогодні розповісти про нього багато цікавого. А мене звати Анастасія Салабай. Андрей Шептицький походив з однієї із найбільш знаних у Львові родин графів Шептицьких. У його роду чимало відомих єпископів та ченців, зокрема єпископ Варлаам, митрополит Атанасій, Лев та інші. Цікаво, що ім'я Андрей Шептицький прийняв лише у 23 роки. При народженні його хрестили Романом Марією Олександром. Чому Шептицький вирішив його змінити, розпитаємо зараз про це в людини, що компетентна в цьому. Загальновідомий факт, що при народженні Шептицького хрестили Романом Марією Олександром. Коли Шептицький став Андреєм та чому він потім прийняв інше ім'я? Коли в майбутнього митрополита Андрея Шептицького дозріло покликання стати монахом-священником, він вступає до Василянського чину, який на той час був одним із монаших чинів тут в Україні, в нашій греко-католицькій церкві. Зміна імені в монастирях, богопосвячених осіб, означає те, що вони віддають своє життя і змінюють своє світське життя на життя, віддане Господу Богу. Так і називається богопосвячене життя. І якраз зміна імені це означає, що він віддав своє життя Господу Богу на служіння. Окрім того, що доволі молодому віці Шептицький зрозумів, що хоче служити церкві, він встиг здобути юридичну освіту. Це дуже посприяло майбутньому його політичній діяльності. Але про це згодом. Зараз про те, як Андрей став митрополитом Української греко-католицької церкви. У юному віці Шептицький задумався про чернецтво і вирушив в Італію до папи Лева XIII. Родина графів Шептицьких мала багато зв'язків, тому зустрітись з папою для Андрея не було проблемою. У Римі голова католицької церкви благословив рішення Андрея – піти у монастир. Пізніше, у 1900 році, папа Лев XIII оголосив Андрея Шептицького митрополитом Галицьким. Чому папа обрав саме митрополитом Андрея Шептицького? Чи були інші претенденти на цю посаду? Відносно інших претендентів я так не можу сказати і не знаю, але оскільки походив із знатного роду, з графського роду Шептицьких, був успішною на той час дуже людиною, відомою людиною в околицях не тільки тут в Україні, але також і у Ватикані. І знаю, що сам папа Лев XIII, який його призначив галицьким митрополитом, він особисто знав Романа Андрея Шептицького і, ще будучи, напевно, юнаком, він з своєю сім'єю, з мамою, з батьком, своїми братами, вони приїжджали до Ватикану на аудієнцію саме до папи Лева XIII. І він був відомою людиною, тому папа його обрав на митрополита Галицького. Що означало для самого Андрея призначення на цю посаду? Які у нього були обов'язки? Митрополиту Андрею випав нелегкий шлях, будучи головою тодішньої греко-католицької церкви. Тому що церква знаходилася в непростий період, також, зрештою, як і наша держава в міжвоєнний період, так, потрібно було бути добрим дипломатом, бо знаємо, що були і наступи і на церкву, і на українську державу, і з боку Росії, так як зараз маємо, так і також і Німеччина, Австро-Угорщина. Митрополит, він мав дбати за свою паству тут, також і вже були перші міграції за кордон, зокрема до Канади, до Бразилії, до Америки. Як душпастер також і дбав за тих людей, які були на поселеннях. Відправляв також перших туди своїх священників. Він і економічно підтримував, і багато чого спричинювався для їх піднесення. Так? Дбав за своїх священників, писав багато листів, послань, щоб їх підтримати на їхніх парафіях. Дбав, щоб ці парафії були добре розвинені. Також дбав і за молодь. Знаю, що також і особливий спосіб він заснував пластунів. Так, маємо їх і сьогодні, які також трудяться в лоні нашої греко-католицької церкви.
Поговоримо трішки, як я вам обіцяла, про Шептицького як політика. Андрей був членом Палати панів австрійського парламенту і депутатом Галицького сейму. Він захищав та відстоював права українців у Австро-Угорщині. Багато його промов були маніфестами за політичні свободи. Приміром, у 1918 році на одному із виступів Андрей Шептицький наполягав на праві на самовизначення кожної нації в Російській та Австрійській імперіях. Під час Другої світової війни Андрей Шептицький очолив Українську національну раду. Він негативно ставився до німецького окупаційного режиму та виступав за створення уряду української держави. У митрополита було особливе ставлення до явища патріотизму. Він вважав, що воно нероздільне з християнством, а отже не повинно нести у собі жодного насильства. Що найвизначнішого Андрей Шептицький зробив, на вашу думку, як церковний діяч? Найперше то, що він на той час тодішню греко-католицьку церкву, Галицьку митрополію, він підняв на інший рівень. За нашу церкву почали знати багато де, зокрема також і за кордонах. Так? Це, як я казав, що він виселив священників за кордон до тих перших, до тих людей, які виїхали в ті перші міграції. Зокрема, тут, у Львові, митрополит Андрій відкрив лікарню, яка і діє по сьогодні, і багато людей з цього користають. Так? Також, зокрема, для нашої держави. Він як церковний діяч, але також як і політичний діяч, він брав участь в австрійському сенаті, в польському сеймі, і там мав дуже вагоме слово, і, власне, таким способом він засвідчував про нашу церкву, але також і про нашу українську державу, що вона є, що є Україна. Християнство зобов'язане любити батьківщину і дбати про добро свого народу. Тільки одного йому не можна. Не можна навіть під прикриттям патріотизму ненавидіти, а ще більше кривдити іншого. Андрій Шептицький. Учіть історію, любіть Україну, читайте про наших видатних українців. А з вами була Анастасія Салабай. Па-па!